Хвилиною мовчання загиблих під Волновахою вшанували в Кабміні. За словами Арсенія Яценюка, СБУ вже почала провадження щодо терористичних організацій ДНР та ЛНР. Відповідні підозри вже оголошено, заявив прем'єр. Також уряд звернувся до міжнародних структур щодо визнання так званих ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Крім того, Яценюк попросив розібратися із тими, хто отримує в Україні статус учасників АТО, і внести відповідні зміни у закон. Глава уряду назвав неприпустимим, коли це роблять держслужбовці, зокрема для того, аби уникнути люстрації. Такий приклад уже є. Це заступник міністра регіонального розвитку Дмитро Ісаєнко. Я вношу подання про звільнення заступника міністра регіонального розвитку Ісаєнка з займаної посади. Окремо звертаюсь до Міністерства внутрішніх справ України розслідувати факт присвоєння статусу учасника АТО відповідній колишній посадовій особі. Прошу всіх міністрів дуже ретельно вивчати всі матеріали, які йдуть на комісію.